Я Ольга Краснопольська, кропивницька художниця. Мені 40 років. Я створила серію графічних робіт, рефлексій на повномасштабне вторгнення. 40 графічних робіт з'явились ось у цьому рожевому альбомі з початком повномасштабного вторгнення. І процес триває. Художниця передає свої відчуття, реакції на біль, втрати. Тут і Краматорськ, і Дніпро, і Оленівка. Для мене ці люди, які поранені, полонені, вони стали образами такими, можливо, навіть сильнішими за образи Ісуса Христа, який на Голгофі був розп'ятий на хресті. Вони самі перетворилися на хрести. Вони для мене такі це образи, символи нових мучеників, мабуть так, мучеників, да. Роботи цієї серії, як картини великого розміру, нині є частиною виставок, що демонструють як у Кропивницькому, так і в інших містах України. І кожна з них про емоції. Дуже багато зразу людей поїхало з дітьми, взяли все, що було можливо взяти. І в мене іноді складалося враження, що прямо цілими будинками виїжджають, тому що ти йдеш по під'їзду, і всі квартири зачинені, нікого нема. І оце таке будинок, який ніби сам став на колеса, поїхав, оце таке як рефлексія на оцю подію, що раптом в один момент, за декілька днів, спустошення таке. Друга, вона як ніби продовження, тому що не всі мають можливість їхати, не всі хочуть їхати, але вдіти костюм такого птаха, замахнути і піднятися над всім горем і біллю дуже сильно хочеться. Кожну серію графічних робіт художниця презентувала у Кропивницькому для колег та друзів. Кожна рефлексія не залишає байдужим глядача, і саме цього прагнула художниця. Мої рефлексії, мої думки, мої емоції теж не є якимось унікальними. Я думаю, що ми всі переживаємо цю трагедію десь схожими асоціаціями, схожими почуттями. Для того, щоб продовжити далі жити, треба виплакати це горе, цю біду, цю печаль. І оце таке от моє бажання просто дати людям можливість плакати і жити далі. До графічних робіт художниця створила серію віршів. Можливо, з часом картини та поезія стануть єдиною книгою, ділиться мисткиня. Рікою тече вода, рікою течуть слова, рікою тече смерть. Воїни-діти виховані в любові, воїни-діти ще вчора в школі малювали в книгах смішне. Тепер вони першими заходять в воду, тепер вони першими промовляють слово і першими йдуть на смерть. Вчора вони ненавиділи домашні завдання, вчора вони освічувались в коханні, вчора вони планували жити, воїни-діти. З Кропивницького Олена Брінза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.